Налу агенції Інтерфакс Україна. традиційна дискусія по понеділках, і сьогодні з політичними експертами Валерієм Клочком і Олегом Саакяном говоримо про динаміку політичних і соціально-економічних змін у Росії в державі агресорі і як це вплине на перебіг російсько-української війни. Вчора в Росії відбулися так звані вибори з очікуваним результатом. Путін залишається самодержавним президентом Російської Федерації. Uh... Очікуються певні зміни в Росії, але найбільше звичайно викликає інтерес те, що Російській Федерації, вже за визнанням навіть російських експертів, вичерпуються економічні ресурси, значною мірою вичерпуються прямі фінансові ресурси, включаючи так званий фонд народного добробуту, народного благосостояння російською мовою. І дедалі більш наростають техногенні небезпеки. Цим техногенним небезпекам дуже активно і результативно допомагає головне управління розвідки Міністерства оборони України і інші силові підрозділи, виводячи з робочого стану російські нафтопереробні заводи і інші об'єкти енергетичної інфраструктури, продовжується рух російського добровольчого корпусу в Білгородській і. У Курській областях з'явилося нове силове утворення, принаймні в російському і українському інформаційних просторах. Це Сибірський батальйон з біло-зеленим прапором Сибіру, який відомий ще з 20-го століття з часів громадянської війни на постімперському російському просторі, і в білгороді Курськ фактично стоїть питання. Про те, що вони вже опинилися в зоні бойових дій. Це очевидно, але стоїть питання навіть про евакуацію населення, чого звичайно Російська Федерація не робить. Географія дольотів наших дронів вже сягає десь радіусом 800 кілометрів, достають до Нижнього Новгорода, достають давно до Санкт-Петербурга. Москви Собянин повідомив, що на вихідні була атака дронами на аеропорт Домодєдова, що не спростовано ні. Російськими джерелами, ні, джерелами. В українських силових структурах росіяни намагалися повідомляти про те, що дрони ударили по одній з військових російських частин, які базуються Дністров'ю, що спростовується як українською, так і молдовською стороною. Але сам факт того, що вони намагаються втягнути цю територію в війну, також є дуже показовим. Словом, є дуже багато чинників і обставин, які потребують нашого аналізу, з точки Зору перспектив ходу війни, от це ми спробуємо сьогодні зробити, але не лише, бо ще є багато речей в Україні, і їх так само не можна обійти увагою, бо це прямо стосується. Ну як на мене, ті події, які зараз розгортаються у нас, вони стосуються ефективності буквально державних інститутів, а більше можливо навіть ефективності української державності як сукупності цих інститутів. Колеги, отже, починаємо. Пане Валерію, починаємо. Вас, прошу. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Дякую за запрошення. Звісно, що події на виборах Росії розгорталися спочатку доволі інтригуюче. Ну, правильніше буде, все-таки все говорити, так звані вибори. Були певні. Такі інформаційні надії і сподівання, що дійсно зміниться хоча б обличчя режиму, але не сам режим. Втім, ймовірніше за все, за моїми спостереженнями, ці намагання були зупинені, потоплені і блоковані, коли вони стали загрозливими для Путіна, навіть з точки зору картинки. Що я маю на увазі? Проєкт, який не відбувся, але все-таки запущений був це проект Надєждіна. за тими даними, які є в публічній сфері. Абсолютно очевидно, що це був проект однієї з кремлівських версій. Я за моїм висновком це проект Кирієнка, якого не варто списувати взагалі з політики російської. Я думаю, що він себе ще буде проявляти. Це заступник голови адміністрації війну адміністрації Путіна. Який зумів об'єднати довкола себе чимало регіональної еліти і займається дуже потужними кадровими питаннями і активно просуває своїх людей в різні органи виконавчої влади. І така спроба все-таки на антивоєнній риториці побудувати. Власний проект, який міг би захопити владу в Кремлі, зараз говорю, не перезавантаження, а зміна обличчя, він зазнав поразки на тому етапі, коли його опоненти фактично зрозуміли, що це може там чинити загрозу самому і ім... самому іміджу Путіна і змінити якимось чином ситуацію. І подальша публічна присутність саме цього кандидата, який не відбувся на посаду президента на на його голосування на виборчих дільницях, вказує на те, що все-таки такі фінансово-промислові групи. Кирієнка, Шойгу, Патрушева і інші ще залишаються доволі потужними на Росії. Вони і будуть потужними, і між ними триватиме боротьба. Я не виключаю, що з сьогоднішнього дня умовно, з понеділка, як який говорив раніше, там в своїх соціальних мережах все таки розпочнеться битва за те, хто ж очолить кабінет міністрів, бо це наступний буде етап після путінських виборів. Те, що Надіжчину не дали можливості повноцінно бути дотичним до ну, брати участь у цих виборах як кандидат на посаду президента, вказує, що певна соціальна група на Росії готова доєднатися до будь-якої альтернативи, якщо вона антивоєнна, альтернативи режиму Путіна. Звісно, це Ба, на увазі елітарну соціальну групу, тобто серед чиновників і підприємців, ні, чи ширше ні, з... ні, серед населення? Серед населення. Серед усього населення показовим було те, що чимало росіян дійсно прийшли підписувати листи за нього для подачі до ЦВК. Бачили ми всі ці черги. Пізніше ми побачили ці черги абсолютно ну. Профанська, вибачте, але це така акція, яка була організована Юлією Наваліною і Хадраковським. Це полдень на виборах. Але менше з тим все-таки існує запит у російському соціуму на альтернативу. І, власне, ці альтернативи я більш ніж переконаний, саме злякалися у Кремлі, в тому числі я не виключаю, що і Кірєнко переглянув свій підхід щодо можливості подальшого просування свого кандидата Надєждіна. Це вказує на дуже Потужну, послідовну, логічну, з їхньої точки зору політику путінського режиму, до якої входять всі названі мною вище чиновники, політики, які будуть підтримувати цей режим. І на сьогоднішній день Путін фактично і всі його прибічники отримали. Легітимізацію своєї подальшої політики на найближчі шість років. Ну тут питання вже інше, чи вони втримуються шість років, але дуже показовим в цьому сенсі, як на мене, було озвучена Путіна антеза відразу після там попередньої підрахунку голосів про те, що Росія буде продовжувати політику з досягання цілей, так званої СВО, і нарощувати військові спроможності. Росія перетворюється на мілітарну державу зразка, як на мене, дуже схожу на північну Корею. Поступовими кроками я більш ніж переконаний. Тут одного разу ми з Олегом коли обговорювали цю тему. Він ще говоритиме, що Росія скучується від авторитарного до тоталітарного режиму, тобто до тієї стадії, коли будь-які цілі досягаються виключно методом фізичного впливу на своїх громадян, якщо вони не згідні з політикою Путіна, або політикою режиму будемо говорити. Тобто або ти це підтримуєш, або ти про це мовчиш. Якщо ти публічно виступаєш, то ти будеш знищений, якщо ти не втік з території Росії. Yeah. <laughs> Втім, в моєму розумінні і в класиці, взагалі, будь-якої держави з історичного історичного виміру перехід до такої вже форми правління це крайня стадія правління. Іншої вже я особисто не знаю, не бачив і не фіксував, тому я і не випадково обмовився, що навряд чи Путін може досидіти 6 років. Все буде залежати від того, наскільки він зможе фізично утримувати владу, контролювати її за допомогою спецслужб, і таке інше. Те, що йому не даватиме це робити, це абсолютно очевидно. Укладені Константином історії із Бердянській і Курській областях, і атаки на НПЗ, вони безумовно будуть створювати, ну, принаймні, спроби будуть створювати інший порядок ДНР, який зможе змусити прибічників путінського режиму переглядати свою політику стосовно підтримки його чи ні. Втім, вибори самі, так звані вибори самі по собі. Ну, я не буду тут оригінальним, назвати виборами неможливо, тому що це реально була ну, картинка. Мені поки що не зрозуміло, для кого і для чого. швидше все для росіян, виключно для росіян, для того, щоб показати, що ну, мовляв, у Путіна попри. Низку незгідних соціальних груп, які я щойно називав цей ті, хто підтримують антивоєнну риторику, особливо вони проявилися за кордоном. Все ж таки є величезна кількість тих, хто мовчки будуть його підтримувати. Ну мовчки мовчазна підтримка, це означає не виступати публічно. Якщо ти не виступаєш публічно, значить режим не має спротиву, він буде надалі функціонувати. Це було основне завдання цих, цих так званих виборів. Його досягли цього завдання, його реалізували, його формалізують. Ну а далі розпочнеться найцікавіший процес процес е публічного утримання влади, про що я говорив. Це, як на мене, створює дуже серйозні загрози зараз для всього світу. Тому що дуже хотілося б, але, звісно, я цього не очікую, аби світ виказав свою публічну думку про те, що він не вважає вибори путінські такими, що відбулися, в принципі, що це були не вибори, що це фарс, і не сприймає Путіна як легітимізованого диктатора. Росії, ну окей, можна випустити без диктатора, там, очільника цієї держави, з яким там можна вести де-небудь перемовини. Чому я саме на цьому акцентую? Тому що ще до того моменту, поки закінчилися вибори, одна із країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, зокрема Туреччина, повторила своє бажання, Ордоган наголосив на цьому, що він готовий прийняти Путіна з офіційним державним візитом після виборів. Тобто, вже тоді він такий спосіб, це також ну, дуже небезпечна теза, як на мене, говорити про те, що ти там готовий прийняти Путіна з офіційним візитом ще до того, коли закінчилися вибори, це означає, що іншого вибору на Росії бути не може. А державний візит на такому рівні до очільника країни НАТО це, як на мене, додаткова легітимізація в очах світової спільноти Путіна, і це просто ну, перевертає взагалі ідею країн західну цивілізаційного світу будувати демократію. І це, як на мене, додатковий сигнал того, що послідовність. Світу у відстоювання саме демократичних цінностей, вона суттєво порушується. Сьогодні такі прояви ми фіксуємо в різних точках світу. Це і Сполучені Штати Америки і Східна Європа, і проведені вибори на Росії вказують, показують світу. А чому б ні? Так може бути. Це небезпечна тенденція. Тому саме засу не просто засудження, а не визнання Путіна. Було б дуже гарною історією. Але ще раз наголошую, я особисто цього не очікую, тому що резолюція яка була ухвалена Організацією Об'єднаних Націй. Буквально минулого тижня, там близько 60 країн засудили вибори президента Росії, але загалом, за останніми даними ООН, то у світі налічується близько 195 країн, відтак рахуйте, 130 і більше країн з цього приводу просто не підтримали рішення. Тобто вони допускають саме проведення, точніше, Легітимізації такої форми державного управління і не ставлять під сумнів, що вибори так можуть проводитися, і це якраз і оця руська демократія, російська демократія, про яку говорив Пісков, і демонстрація всьому світу, що так може бути на жаль. Тому, підводячи підсумок саме цих виборів, мушу лише констатувати, що очікування багатьох українців в цьому сенсі вони. Підтвердилися, ніхто не сприймав ці вибори як такими, що можуть бути іншими. Будь-які спроби змінити обличчя режиму на Росії зазнали повного фіаску. і там найближчі принаймні 6 років поки що перспективці немає. Єдиним виходом може бути втручання у політику Росії зовні. А що ви думаєте про таке, як на мене, загадкове явище, як Російський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії і Сибірський батальйон, які продовжують, і це вже очевидно продовжують свої дії військові на території Білгородської і Курської областей. Знову прийшло повідомлення, що Сибірський батальйон підняв білозелені прапори Сибіри Сибіру ще над двома селами в Білгородській області. Дякую. Я свідомо не торкався цього питання, коли говорив про вибори, тому що це, як на мене, от коли я завершу, говорю, втручання зовні, це має бути на Росії створена інша, інша альтернатива. Альтернативи надіжні на альтернативи е, акції Навальної, Ходорковського у вигляді там, полдень проти Путіна. Вони, Збройна альтернатива. Так, вони, вони не містять собі саме дієвих інструментів зміни путінського режиму, тобто ліберальні методи якими можна там досягти в процесі демократичних, там якихось виборів, дискусій, так інше, на Росії вони себе вичерпали давно і перспектив в цьому плані нема. Відтак, зміна режиму на Росії може відбутися виключно в радикальний спосіб. Я ну за моїми спостереженнями принаймні роблю висновки, що така спроба робиться, тому що головне управління розвідки, коментуючи саме ці. Воєнні дії на території областей Російської Федерації на цьому варто акцентувати, і які військові підрозділи, які складаються з громадян Росії, вони набувають політичного статусу. І, хоча такі спроби поки що не вінчалися успіхом, успіхом, але вони були здійснені. Перше, це звернення. Згаданих Руських добровольчого корпусу Легіона Свободи Росії Сибірського батальйону до губернатора Білоруської області з пропозицією забрати полонених. Тобто, ну звертаю увагу, не обміняти, а просто забрати. Гладков, який сьогодні очолює Білоруську область, навіть не коментував цю пропозицію. Він на неї не пішов по одній простій причині, аби не легітимізувати. В такий спосіб ці добровольчі батальйони, і відповідно ж така ж сама реакція була ну, тобто відсутня вона від Путіна, бо згадані воєнізовані формування, зверталися і до Путіна з пропозицією забрати цивільних, про що ви власне говорили, з території цих областей, бо там ведуться військові дії. Путін також цього робити не буде по одній простій причині, тому що як вони говорять, з терористами вони не спілкуються і звертаю увагу всіх. Ну певно, ви ж добре знаєте, що коли в інформаційному просторі російському згадуються ці добровольчі батальйони, то їх інакше як. ДРГ не називають. Мені прикро, що хороші руські, коли коментують ці всі події на своїх ютуб-каналах, і шкода, що наші ютуб-канали пушать їх, також підтримують їх. Також називають їх не інакше як ДРГ. Ну в принципі, абревіатура розшифровується як нібито нормально, Десантна розвідувальна група. Да, а диверсійно, диверсійно. Ну і десантно да. часом із повітря. Але направду таке, така абревіатура, вона має негативне забарвлення для багатьох і розцінюється як такі, що Ну, там, просто зброт і шатані, які десь взяли зброю і таке інше. Тому це дуже важливо поточнювати. І е, подальша ідея з проведенням референдуму на цих від відокремлення територій, від Російської Федерації є. Просто симетричною відповіддю, симетричною відповіддю саме цих воєнізованих формувань, як то було зроблено Путіном у 2014 році. Анексія Криму та створення квазі республік ЛНР і ДНР це може суттєво змінити порядок денний на Росію. Власне, пана Костянтина. Я на цьому поточнюю, і це може бути новою альтернативою для росіян. Звісно, очікувати такого. Шаленого схвалення з боку Росії цих воєнізованих формувань, як то було про Пригожина, не варто по одній простій причині. Бо я чую часто таку риторику, от мов Пригожин, це було успішно. Пригожин було успішно для Путіна, тому що і для путінського режиму Пригожин мав на меті. Перехопити ініціативу в Міністерстві оборонів, щоби болі ефективно убивати хахлов. Як він про це говорив, я просив би дуже вас не забувати, друзі, саме цю тезу, тому що Пригожин це злочинець, який вбивав безжалісно військових і цивільних. Цивільних, це ну про це багато є свідчень у соціальних мережах, які верифіковані. Тому це варто пам'ятати. Історія з Легіону Свобода Росії та. Сибірським батальйоном це абсолютно інша відмінна. Тому ця альтернатива може бути на Росії, вона вже є, але широке схвалення вона може отримати лише в тому випадку, якщо вдасться частину військових Збройних сил Російської Федерації переманити, перетягнути саме на бік цих військових формувань. Тоді ми можемо отримати ефект за формою. За формою, нагадаю, яка була схожою на похід Пригожина, який називався «Марш Свободи на Москву. Згадані військові формування доволі обережно про це говорять. Вони ну, скажу так, коментують можливість походу на Москву лише в тому випадку, коли Москва буде до цього готова. Тобто має сформуватися суспільна думка на Росії, як сприйняття того Ну, Це було по-ліберальному, це було легко, лайтова версія, можна було прийти підписатися, а тут треба брати до рук каміння і коктейл. Молотова, Щоб громити реально адмінбудівлі в Москві, тоді це може зрушити з місця. Але дуже примітно, що от зараз є факти, саме фото, докази перебирання під контроль. Не, не люблю слово захоплення цими військовими формуваннями. Визволення. так, Визволення. Визволення їх від путінського режиму, саме населених пунктів російських. Бо знову-таки поточню, ці хороші руски, коли розповідають в своїх блогах, що ми не імеємо доказательств того, що вони там. Де, перепрошую, яка різниця? Імієте ви ні, не іметі. Так само, як вони не сприймали тоді заяву Юлії Навальної, що вона стає новим опозиціонером на Росії, так само вони не сприймають ще більше того, що РДК і ці воєнізовані формування заходять на Росію, бо це історія не про їх політичне майбутнє. На жаль, мушу констатувати. Але поряд із тим, я ну, недо, недооцінював би саме ці. Ці походи, тому що зараз багато скептицизму по відношенню до них, звісно, успішність їх буде визначатися тривалістю проведення цієї операції і масштабами перебирання а звільнення, правильно, мої колеги кажуть, населених пунктів від путінського режиму. Дякую, пане Валерію. Ну я б ще додав би і масштабами підтримки, все таки місцевого населення. Звичайно, пане Олеже, ваша рефлексія на те, що відбувалося останнім часом у Російській Федерації, Прошу вас. Я перепрошую трішки в телефон сидів, дивився, тому що дивився, які країни вже привітали Путіна. І те, що наразі принаймні вдалося зібрати, це Куба, Нікарагуа, Болівія, Гондурас, Північна Корея, М'янма. Далі трішечки менш смішно Іран, Китай. Потім ще менш смішно: Азербайджан, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан. Вірменія не привітала? Ви що? <гум> Як ви собі зараз уявляєте, вітання від Вірменії? Ні, Азербайджан зараз повний є ж ну, навіть документально є стратегічним партнером Російської Федерації. Країна стратегічний партнер при цьому ще нами вітання Туреччини. А вже виді, да? ні, Туреччини немає. ще нема. От немає. тут цікаво, що ні Вірменії, ні Туреччини ні немає. Цікаво буде подивитися, що ці ці хамаси, Талібани і тощо чи привітають, чи ні я поки що не знайшов інформації. Але от ми бачимо: ну, якщо Куба, Нікарагуа, Болівія, Гондурас, зрозуміло. М'янма це країни-лідери розвинутого світу. То Північна Корея, Іран, Китай тут жодного здивування немає. Це країни. Партнери Росії, причому Північна Корея, Іран союзники, фактично Росії, то Азербайджан, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, принаймні Радіо Свобода передає, що вони привітали вже. То це питання для роботи нашої дипломатії, не того щоб зараз ображатися. Зрозуміло, що ці країни не є нашими друзями. Очевидно, але ці країни зараз є активним полем битви дипломатичної інформаційної з Росією. Ми маємо абсолютно з холодною головою і розумінням власних цілей віднестися до того, що в цьому є частина нашого недопрацювання, і відповідно нам потрібно докладати додаткові зусилля. Диспропорційно з Росією ми представлені, зрозуміло, що ресурсів в них значно більше, але тим не менш, я би закликав би не з гарячою головою відноситись до цього по побутовому в міжнародній політиці, побутова логіка. Аля нас образили, не образили. Подобається, не подобається дію так як ми хочемо чи не хочемо. Вона не має приводити до морального примату відношення до ситуації аналізу її. Коли ми тему вітання торкнулися, я додав би, що сьогодні в Росії активно зранку розганялася інформація, що нібито папа римський Франциск привітав Путіна, але єдиним джерелом цього повідомлення був такий собі Селізньов, голова об'єднання в Росії. Наразі офіційно бо я прослужу український фейсбук, тут обурюється з усієї сили. Ні, офіційно Франциск ще Путіна не привітав. Хоча от я не знаю, з яким обличчям після пропозиції до України з боку Франциска викинути білий прапор. Як взагалі Франциск тепер буде вітати Путіна з коли весь світ знає, що це фальшов, фальшовані вибори і фальшивий президент, то Це момент, який справді становить певну інтригу. Прошу до Слухайте, при всій повазі до церкви старовірів російської, але все таки не вони глашати її і, і прес-аташе чи права рука Папи Римського для того, щоб оголошувати, кого він вітає, а кого не вітає. Вони б ще б якогось лідера церкви скопців в Росії відправили б про це оголосити. Ну так щоб вже автохтонні цінності. Російські, традиційні і не дуже. З приводу Папи Римського, я не думаю, що буде вітання. Все-таки під білим прапором він має на увазі дещо інше, коли говорив, він мав на увазі дипломатичний шлях. Від того, правда, не особливо легший, особливо, коли все одно прирівнюють жертву і агресора, в тому, що вони мають сісти за стіл Перемонту, це є агресію через позбавлення і заперечення права на самооборону. Тому що за цими словами і за білим прапором стоять певні сенси, за ними стоять певні цінності, які відображають наше уявлення про те, що є добром, а що є злом. І відповідно, якщо ми агресора і жертву урівнюємо, то ми фактично самі відмовляємося від моралі. Ну в такому випадку, тоді це не той світ, в якому ми хотіли би жити, де будь-які орієнтири уявлення про добро і зло потрібно викинути в урну. Власне, туди ж, куди і пішли російські бюлетені. Бо нагадаю, в нас в Україні на виборах скриньки, а в росіян урни. І це багато в чому характеризує те, як вибори відбуваються в Росії. Взагалі ситуація цікава в тому, що ми потрапили в, таку, в таке собі дещо задзеркалля. Коли Україна живе в ситуації, коли виборів немає, зато є вибір. А Російська Федерація живе в ситуації, коли ніби вибори є, але вибору на них немає. І саме з цим пов'язано те, що Путін по-хорошому нині є самопроголошеним. Президентом або узурпатором, або диктатором, або будь-яким іншим чином, але він не є президентом, не дивлячись на те, що і мені вже написали просто в коментарях в моєму телеграм-каналі, що ну так його ж все одно підтримує більшість. От які б там вибори, як би вони не проводили, вони намалювали, але ж значна частина населення більшість росіян підтримує Путіна. Так от в тому та -то й справа. Що якщо немає конкурентності. Якщо немає змагальності, якщо немає виборчого процесу як виборів, то навіть якщо підтримує абсолютне більшість, навіть якщо дійсно було б 99% підтримки у Путіна, тим не менш він не є президентом, тому що президента обирають. Він може бути імператором, диктатором, царем, батюшкою, ким завгодно саме державцем руським, але він точно не є президентом. І тут. Перше питання, яке хотів би розкрити. Сьогодні буде хвиля розчарування у частини спостерігачів, оскільки ми не побачимо жорстких заяв по невизнанню виборів в цілому в Росії від значної кількості країн. На першому місці будуть країни, які відмовчаться. І тут поділяться на два табори: перший табір західний. Умовно назвумо цивілізовані країни або ті, які себе називають цивілізованими, які засудять найгіршими словами вибори в Росії де факто. Але де юре вони засудять вибори тільки і не визнають на окупованих територіях України, Грузії і інших, де вони відбувалися? Це не через те, що вони не готові назвати ситуацію своїми іменами, назвати вони вже готові. Еволюція дійшла до цього. Але вони не готові діяти. Співмірно тому, якщо визнати цю ситуацію. Тому що не визнати Путіна обраним, навіть мовчазною згодою, це несе за собою цілу низку кроків, які потрібно робити після цього. Це не визнання його підпису. І відповідно будь-які призначення Путіна, будь-які візити Путіна, будь-які домовленості, все, що буде далі активністю Путіна, це все не визнається по вертикалі. І це фактично стикнуть ситуацію, коли левіним чином після цього. Будуть накопичуватися питання, в яких прийдеться відповідати так чи ні, називати чорне чорним а біле білим. Світ не готовий до того, щоб це робити, особливо великі впливові країни. Хоча на словах вони зараз засудять поповні, потролять, а на окупованих територіях вони засудять і не визнають вибори. Також буде частина, яку я вам прочитав, це країни, які в жорсткій або в м'якій формі. В вітаннях, прямих візитах або просто в листівках від третьої особи держави, але тим не менш вони привітають Путіна. Це частина країн, які, очевидно, не є нашими друзями, це країни, які зрозуміли, що будуть зараз допомагати Путіну легітимізуватися, тобто для власного населення і для міжнародного спеціаліста, показати, що ні, Путін все-таки є лідером. Буде ще менша третя частина, яка для нас найприємніша, це частина країн, які, скоріш за все, стануть поруч з Україною, солідаризуються в тому, щоб не визнати вибори в цілому. Це буде невелика частина цивілізованих, але при цьому ще і рішучих, і при цьому ще і мужніх країн Заходу. Це буде невеличка кількість, але вони коштують кожна десятьох. Чому? Тому що ефект від їх дій буде значно більший, ніж від дій першої і другої групи. Бо оцей весь каскад наслідків він буде весь час поставати перед ними, і вони будуть відповідати на нього в парадигмі того, як мають відповісти. І тоді будь-яка зустріч міжнародна, на яку захочуть запросити когось, хто підписаний Путіним призначеним. Ці країни скажуть, а нас там не буде. Ну ми не можемо сидіти з людиною, яка нікого і нічого не представляє. І відповідно, якщо там потрібно буде хоча б одна з таких країн, то Росії там вже не знайдеться місця. Тому навіть якщо це буде до 10 країн, це вже колосальний крок вперед, який матиме своїм наслідком каскадні результати для міжнародної політики і для Росії. Тут не важливо, це велика країна економічно дуже спроможна, чи це невеличка країна? Якщо вона глобалізована, інтегрована в міжнародні процеси і займає там певне місце чільне в цих процесах, то цей наслідок для Росії буде не співмірний. Бо в міжнародній політиці один голос це один голос. Неважливо в тебе багато населення, мало населення, великі кордони чи маленькі. А, якщо говорити про сам виборчий процес, я ще тільки торкнуся питання. Визнання є прецедент. От Велика Британія, Канада, Європейський Союз, Сполучені Штати не визнали президентом Лукашенка по цей день? Так, і а, цей прецедент зараз активно обговорюється в міжнародній арені в експертній вже півроку як. І очікувати, що з путіним відбудеться як з Лукашенком, поки не варто. На жаль, не готові до цього. З Лукашенком невеличка країна, не інтегрована в процеси, яка фактично захоплена була Росією. Тому, власне, в цьому випадку все одно розуміють, що там немає жодного лідера, і Лукашенка не є самостійно. Визнаєш його не визнаєш, це просто визнати російську маріонетку чи не визнати російську маріонетку. А в випадку Росії все-таки це суб'єктна фігура, відповідно, це диктатор, узурпатор, кривавий її, але в, ньому є, в нього є інша слабкість. І от яку обійти не можуть, і не обійдуть і на ній будуть акцентувати увагу. Він є міжнародним злочинцем. А з міжнародним злоч... злочинцем не сідають за стіл перемовин. З міжнародним злочинцем не підписують договори. А, міжнародним злочинцем діють відповідно до цього. Ні. А, Путін. Путін. Тому по ньому навіть не буде так жорстко діяти з приводу легітимності, оскільки в нього статус куди страшніший, скажімо, і куди більш токсичний для міжнародних відносин. З приводу виборів а, вже. Пан Клачок вже сказав і частково запалював, тому і слів я якраз цього хотів почати, що це перехід в останню фазу транзиту від авторитарного до тоталітарного режиму. З Цими виборами фактично навіть те, як вони відбувалися, було продемонстровано, що це вже тоталітаризм, який буде зараз поставати в повний зріст. Принципові моменти. Бачите, явка намальована висока буде і забезпечували її всіма можливими способами для того, щоб дійсно вона була і сама по собі, органічно високою. Навіть спалили останні західні консерви і консерви в числі російської опозиції, для того, щоб нагнати людей на ці вибори. Ну, консерви взагалі заводяться звичайно, на голодний день. І, відповідно, у Путіна зараз настав голодний день, тому що це для нього останні вибори. Вони імітаційні, вони нереальні. Але ці вибори зараз були йому необхідні, щоб перепідтвердити себе і завершити цей транзит. Наступних виборів не буде, або він буде царем, батюшкою, імператором, і наступні вибори або не відбудуться взагалі, або вони будуть носити абсолютно карикатурний характер, можуть відбуватися взагалі, наприклад, в парламенті а Путіна на Путіна возводіть, або ще більше шанс і найбільший відсоток вирогідності, що цих виборів не буде просто через те, що не буде Путіна, і можливо навіть і Росії в сьогоднішньому вигляді. Але будь-які сценарії, кому які подобаються, вони не передбачають, що наступні вибори потребуватимуть якоїсь гри в імітацію. Це було останнє. Тому значна частина опозиції на цих виборах також була обнулена, як і власне обнулено поняття опозиції. Ну але трішечки пізніше про це, що нас очікує з цим тоталітаризмом: росіяни відчують на собі класіку жанра: перехід від точкових і індивідуальних репресій до колективних. Цей маховик почне крутитися буквально в наступні місяці. Звісно, це клірикалізація режиму додатково. Це буде як релігійна, так і світська кліркалізація. Релігія, побідебесія, помножена на гамафобію, трансафобію, все, що пов'язано з західним світом, фобію і на такий собі мікс православного вуду. Тим не менш, це буде все одно клірікальна історія. Тобто це буде дуже велика еклектика, яку ми спостерігали в певний час. Це не буде аля-іранські Аятала, але тим не менш це буде квазірелігійний культ. Скоріше, така собі а, тоталітарна секта. Далі це а, перерозподіл активів, зокрема, вбивство чергового а, менеджера Лукойла. От Подивився справа наліво зліва на право. Бачу, що найбільше ворогідність того, що це просто переділ активів, але просто через те, що суєтність в режимі в цілому наводиться, то відповідно і механізми і методи стають більш жорсткими, і більше активностей на годину часу. І відповідно от таким чином відбувається це. Перерозподіл цих активів буде посилюватися, особливо на тлі того, що було сказано вже колегою урядової гонки. Зараз Путін запускає тарганові біга його еліт всередині, для того, щоб визначити, хто на якому кріслі буде сидіти. Симптоматично, що на питання, це він відповів: ну, а чого суїти це? Півтора місяці є, спокійно, все вирішимо. Тобто він відчуває, що він зараз буде модерувати цей процес. Звісно, посилення лінії конфлікту між силовиками. Напруження силовиками і системними лібералами, так званими в Росії, тому що економіка тримається зараз на групі сі починаючи від Набіуліна і її без перебільшення. Просто феноменальної майстерності як управлінця їх центрального фінансового регулятора, і доходячи до моделі державного капіталізму, олігархічної моделі, аля олігархічної моделі, підлічення олігархічної, коли є менеджмент олігархічного типу, який найнятий для контролю за направду державними активами і активами самого Путіна і його режиму. Почнеться серйозний конфлікт по цій лінії. Тому що з репресіями масовими потрібно призначати когось негідникам. Негідникам будуть призначати багатих, як завжди, тому що в Росії це буде будуватися на апелюванні до Люмпін пролетаріату. Цей Люмпін він ще специфічний. Частина з нього це буде мілітарний Люмпін. Це так звані у ці полукримінальніки і всі інші учасники СВО, які заявляють себе як активного, активного політичного суб'єкта, тому що з грязів князя. Бо ті, хто там середнього класу були в Росії, схоплені на мобілізацію інші, то зрозуміли, що вони їм є куди повертатись. І є до чого повертатися. А, і режим зробить це для того, щоб вони не повернулися. А от якраз кримінальники всякі урки і так далі, це якраз той контингент, який зараз повертається в російські міста і продовжує там галтувати, вбивати, тільки тепер з кріком, що є герой. От, відповідно, це напруження воно буде зростати ще більше, особливо на регіональному рівні, де цей перерозподіл активів буде відбуватися в ще більш жорстких формах. Ну, такі собі як трагедія, комедія, а потім знову трагедія. От приблизно так будуть повторюватись дев'яності роки зараз в російських регіонах. З приводу опозиції повернуся, вона себе обнулила на цих виборах, продемонструвавши, що вони вирішили проголосувати проти Путіна, але за путінський режим. Діючи за принципом, куплю квиток, піду пішки. Запросили всіх прийти на вибори, чим самим підтримати режим, але при цьому там виступити проти Путіна. Ну зіграти шулером по шулірських правилах. Всім зрозуміло, що від цього режим лише виграв. Сьогодні вже просто відкрито про це говорять. До цього по рознарядки Кремля ми ж бачили, що всі російські спікери їх пропагандистські медіа про це мовчали навіть для того, щоб не злякати, щоб прийшли. А сьогодні всі кажуть, ха-ха-ха, обманули дурака, бачите, як вони привели нам і явку підняли, які молодці. Єдине, що я не вірю, в те, що вони дурні і приводили це через нерозуміння ситуації. І відповідно на зміну поняття російська опозиція актуалізується і тепер в повний зріст постає поняття російський спротив, сили спротиву або визвольні сили. Мілітарна частина буде набирати оберти. З переходом в тоталітаризм і з закручуванням додаткових гаєк вже не індивідуальних, а на системній основі, звісно, в Росії буде визрівати як і внутрішні, так і зовнішні спротив мілітарний силовий путінському режимові. Наразі ми бачимо, що російські сили спротиву, що називається, перейшли кордон, і причому не ефемерний якийсь червону лінію кордон, а перейшли російський кордон з території України, зайшли в російські області і провели. І проводять свою воєнну операцію. Ну як свою всі ми чудово розуміємо, що ці сили спротиву спираються на підтримку українських спецслужб і ні нікого іншого, як українського головного управління розвідки, що ми власне вже почули і устами самого Боданова. Який прямо не підтверджував, але власне натякнув доволі прозоро, що це відбувається не без їх участі, і відповідно ми знаємо по інших операціях, які проводилися, також що українські спецслужби неодноразово прямо заявляли, що вони, звісно, готові підтримувати будь-які російські сили спротиву, які готові протидіяти Путіну і допомагати Україні перемогти. Режим це для нас є органічними союзниками. Тому зрозуміло, що а, ці а, сили спротиву російські а, вони діють в автономному режимові, але безумовно вони можуть розраховувати на всебічну підтримку України. І тут асінови кол в серце Путіна вбивається. А, але до нього скажу, що до кола. там є ще декілька моментів, які зараз було реалізовано. В перший момент таким чином нав'язано порядок денний Росії. Путіну прийшлося реагувати російському режимові. Реагувати на цю активність, а це загрозливо, тому що значна частина виборців, так званих населення Росії 60 плюс відсотків, ті, хто є ядром фактично путінського електорату, вони достатньо пасивні. І вони витіснили війну на периферію своєї уваги. Тільки 11% російського населення каже про те, що війна для них залишається актуальною темою. На перших 4-5 місцях є соціально-економічні питання. Власне, це підтверджувалося сією виборчою кампанію так званою в Росії, і навіть риторикою Путіна. Вони чудово, ці цифри знають, розуміють, і те, що війна вона виступає дратівливим фактором, який напружує і змушує тривожитися і нервувати російське суспільство. Оцю от загальну масу. Тобто для них війна витіснена приблизно синдром АТО 2017-2018 року, як в нас ми пам'ятаємо, війна десь на сході воюють одні, а всі інші в принципі, особливо не помічають війну. В результаті це лише поляризує суспільство. Оця ситуація в Росії на противагу цій частині є до 20% приблизно упоротого російського радикального населення. Там змішалися фашисти, нацисти, імперці. Шовіністи і всі інші істи і ізми. І вони, звісно ж, вимагають від Путіна біль рішучих кроків. Вони очікують, що Путін має бути альфа-самцом. Вони зазвичай примикають до нього, коли Путін приєднує якісь території або оголошує чергову маленьку побідоносну війнушку. Жодна з них, правда, так не завершувалася. Але вони жаждуть крові. І як тільки з'являється якийсь фактор воєнний в російській буденності, на нього приходиться реагувати Кремлю, якщо він не може його проігнорувати на першому етапі, намагаються його проігнорувати. Якщо не можуть проігнорувати, а заходження і визволення цілої низки населених пунктів сіл в території, причому неважливо важливо навіть по 2, 5, 25 квадратних кілометрів, питання не в кілометрах, питання в символізмі і в масштабі цього явища як політичного. То ігнорувати його неможливо, і тоді будь-яка реакція вона не сподобається або першій, або другій частині. Якщо Путін реагує жорстко, то ці 60% починають нервувати і шукати надіждю наш компас зі мною. Бо він продемонстрував. Що цей виборець каже, поки війна там десь далеко, окей, це ваша елітарна історія. Путін великий голова, велика. Хай він думає, високо сидить йому від нєє, і всі інші російські приказки. Сюди до ряду, і відповідно, хай воно буде. Але як тільки вона можливу мобілізацією або гробами, або безпілотниками українськими приходить в їх буденність, вириваючи з телевізора, то це населення каже: ну-ну, надо якось це все завершати і так далі. В принципі, якщо будуть перемовини не проти, а якщо завершить ми підтримаємо Путіна, то вони нервують. А не треба, щоб щури на кораблі нервували. Відповідно, реагувати жорстко не можна. Якщо не реагувати жорстко, тоді ці 20% кажуть: Путін сламався, Путін вже не той. Вже за стерхами не літає, за амфорами не ниряє, да, і мочить тіаристи в сортирах. Вони оруть, чому не розбомбіли Київ? Чому ще живий Зеленський? Де ж Путін який сильний і могучий? А нема. Відповідно, він втрачає. У меншу частини, але більш активною, більш крикливою, більш загрозливою. Тобто, перша це вже була операція рефлективного управління, нав'язування путіну й російській еліті моделі реагування, яка їм невигідна. вигідна. Другий момент це заявлення себе як політичного фактора. Тут вже було сказано, додам лише одне: навіть просто до банального формується рефлекс. На те, щоб заходити і перевіряти телеграм-канали і інші а, засоби інформаційного інформування а, цих російських сил спротиву, тому що на відміну від російських, вони повідомляють анонсами, а не постфактум. Вони говорять: за годину буде обстріл, за півтори години буде обстріл. Гуманітарний коридор сьогодні вночі. І для всіх, хто в зоні знаходиться а, бойових дій, там це дуже важливо. І для їх сімей, і для знайомих, і далі по Росії розходиться малва, що тут з'явилися другий момент: хлопці, які а, несуть відповідальність за свої слова. Сказали, зробили. Бо обстріл реально потім відбувається. А що ж російське медіа? Російське медіа, перш за все, тільки постфактум. по-друге, вони брешуть, по третє, вони а, не, а, не інформують про те, що відбувається в прозорому режимові. І відповідно з'являється дисонанс. Значить, ці погані хлопці, але в них правда, і вони попереджають, і вони тримають відповідальність за свої слова, а тут нібито хороші хлопці, які типу свої кремльовська влада. Але вони чимось постфактум брешуть і не, не захищають і, взагалі, якісь карікатурні. Коротше кажучи, таким чином вони стають ще фактором додатково політичним. І третій момент важливий це те, що вони таким чином проводять свою рекламу в російському суспільстві. Вони заявляють, що вони як суб'єкт присутні реальні, а не просто тік-ток війська. Різко була. А, Підсвічена, скажімо так, не знаю, чи простомульована чи ні, заява Латиніна, що нібито там TikTok війська борються з Facebook військами чи щось таке подібне. А, власне, от вони доводять, що вони не TikTok війська, на відміну від кадирівців і інших російських суб'єктів. Так от, осіновий кол кумулятивно в цьому всьому лежить на дуже видному місці. Хто такий Путін? ФСБшник. Який образ він завжди створював в Росії? Оцього сильного Мачомена Альфа Самца службіста. Він та розумний, він та хитрий. Він же ж біла кістка. І тепер хто його пінає? Пінають українські служби. Пінає Гур, умовно, Буданов. І в битві Буданова і Путіна рахунок не на користь Путіна. І всередині. А найголовніше на закордон. Бо той самий образ Путіна як якогось там генія спецслужбіста, він продавався західним лідерам західнє суспільство. Бо в нас тут от, якесь там незрозуміло хто сидить, кажуть, в якійсь пересічній європейській країні, а, з елітної родини, п'ять поколінь в політиці, з срібною ложкою народився і так далі. Да що воно у світу отримали, і то якесь тюхтій. А тут А тут якісь краді сидить. А тут та ексмафіозі незрозуміло якого пошива. А там А там сидить м -м, офіцер, спецслужбіст. Росією править ФСБ. Зараз, Зараз демонструється <це> не править <зараз> Росію. Якщо хтось і править, то Український ГУР. А російське ФСБ вимушено лише на це реагувати. Тому, якщо говорити про цю операцію, то вона неспівмірно до тих квадратних кілометрів наносить ураження. Як персонально Путіна, так і російському режимові, б'ючи в сам фундамент їх політичного міфу і їх політичної реальності. Я не знаю про Україну в двох словах одразу чи ми по колу. Давайте. Дякую, Олеже. Знаєте, от трагедія Росії полягає ну, в кількох речах. Чому вона, власне кажучи, є тоталітарною? Передусім, величезна територія і жахливий клімат. Територія слабо населена. За таких обставин країна важко може бути демократичною, тому що вести нормальний бізнес без організаційної допомоги держави на більшості території Росії неможливо. Нагадаю, що 65% російської території це вічна мерзлота, яка зараз, звичайно, тане, але від цього не легше, бо вона перетворюється на болота, і там просто провалюються і газопроводи, і будинки і інші об'єкти інфраструктури. І це чудово розуміли ще російські царі коли вони от на тій невеликій території, яка більш щільно заселена, починаючи від понизя. Волги, басейну дону і сюди вгору, до Білгорода, до Курська, до Орла, до Брянська. Там вже на околиці цієї території, придатно для життя, знаходиться Москва і Санкт-Петербург. Там населення було більш щільне, там виникав надлишок населення. Частково воно тікало на Дон, а частково його спрямовували на Сибір. Щоб не виникали умови для таких повстань, як повстання Кенкіндратія Булавіна чи Степана Радіна. Це 17 століття. Перші Романове, тобто Михайло Федорович і Олексій Михайлович, з том да нагадаю, що. Росія була московське царство було настільки слабким, що до 1700 року воно сплачувало данину Кримському хану. Тільки Стамбульський договір 1700 року припинив цю ганебну практику, про яку в Росії зараз не згадують в тодішній Московії. І відповідно Росія почала розвиватися до речі за європейським зразком. Тобто Петро запровадив певні принаймні зовнішні ознаки європейських традицій, включно з газетою з академією наук. І таке інше, але знов таки, не будучи компактною, будучи малокультурною і малотехнологічною, Росія весь час намагалася наздоганяти Захід. Відповідно, якість її населення, включаючи верхній прошарок, тобто не дарма, російська еліта називалася дворянством в нормальних країнах. Це називалося шляхта. А дворянство це халопи, государя, ніхто, ніхто інший. Ось так побудована система влади, вона дожила аж до наших днів, до 21 століття. От ці от вибори Путіна, які відбувалися вчора, це відгомін ще часів аж до опричнини. Пам'ятаєте слова Путіна про нове дворянство? Один в один Іван Грозний. Тобто Іван Грозний теж в піку. Старі аристократії створювали це нове дворянство опричників для того, щоб протиставити їх, і для того, щоб мати такий силовий ресурс. Зараз Путін намагається цей силовий ресурс собі на перспективу зарезервувати і забезпечити. Тому Росія не може бути демократією. Але і для тоталітаризму там є великі складності та сама територія, та сама якість населення. Взагалі з країн з такою територією, тоталітарним, умовно тоталітарним, радше авторитарним, є лише Китай, але не будемо, забуватися, забувати, що під Пирається ну за деякими даними на 9 тисяч років цивілізації що те, що визнається вченими, це 7 тисяч років давньої культури, давньої цивілізації, грамотності чиновництва. Там треба було складати іспити на те, щоб стати чиновником, і в принципі, попри величезну корупцію в Китаї, попри те, що зараз він сильно сильно починає відставати в економічному, особливо плані і в технологічному, зокрема теж від заходу, але там є все таки можливості для оцієї інфраструктури диктатури, включаючи і цифрові можливості. В Росії цих всіх можливостей немає. Вони Ютуб не змогли навіть заблокувати тому от ця, ця дуальна ситуація, коли з одного боку неможлива демократія, але й неможливий тоталітаризм, вона і створює от таку от такі умови для відсталості Російської Федерації. Цим дуже активно користуються політтехнологи кремлівські, ті, кого вони приводять до влади, і вони цю владу ще якось їм вдається утримувати. Але дедалі більше це виглядає цілковито карикатурним. Я погоджуюся з твоєю думкою, що це. Останні вибори для Путіна такі всенародні, а далі для утримання влади. А тут ще проблема в тому, що навіть диктатури інколи можуть бути колективними. Як, от, припустимо, диктатура Аятол в Ірані. Все таки там рішення ухвалювалось колективно. Між іншим, Брежнівське і Хрущовське політбюро теж все-таки являли собою колегіальні органи. Хоча пропаганда активно створювала культ особи генерального секретаря, будь-то Хрущов, а потім Брежнів. До речі, це поганий жарт грало, тому що чим потужнішим є культ особи, тим очевиднішим для думаючи, частини населення є невідповідність культу з реальним станом речей. Тому звідти. Анекдоти про Брежнєва, анекдоти про Хрущова. І Горбачов просто не впорався з цією тим величезним обсягом влади і проблем, які створювалися на території Радянського Союзу. Але Радянський Союз розпадався більш-менш цивілізовано. Україна взагалі вийшла без єдиної краплини крові з Радянського Союзу, і такі країни, як Балтія і Україна. Пізніше меншою мірою Молдова і Грузія все ж таки забезпечили демократію на своїх територіях для найширших верств населення. В Білорусі сталася трагедія Лукашенка. Це окремий кейс, а в Росії сталася традиційна ситуація. Повернулися до самодержавної монархії Росія, в принципі, з часів Івана Третього зі знищення Новгорода, інакше як самодержавною, ніколи і себе не являла. тепер зараз для для Путіна завдання максимально законсервувати своє становище для того, щоб його законсервувати. Йому я думаю, тобто я не погоджуюся з цією думкою, що буде змінений прем'єр-міністр Мішустін. Йому треба зберегти цих технократів. Тому слід визнати, що Росія зуміла адаптувати свою економіку до умов війни. Я б сказав би, що краще ніж Україна. Вона перевела економіку на воєнні рейки, і в цьому велика заслуга технократа Мішустіна. Тому думаю, що його будуть зберігати так само будуть зберігати Кирієнка, тому що він є архітектором цих от псевдовиборів, не впевнений, щодо набіуліної, тому що справді викручуватися з курсом рубля Росії стає дедалі важче і в умовах санкцій, і в умовах абсолютно непідйомних воєнних видатків, тому будуть шукати крайнього і вони Набіуліну змінять. Очевидно, що через нестачу коштів Росії. Очікує, по-перше, колосальне зростання податків, особливо податків на тих, в кого є реальні гроші. Тут про це вже трошки згадувалося. Тобто на багатих і на середній клас. Це очевидно, тобто прогресивна шкала оподаткування тільки через те, що грошей не вистачає. Це ж при тому, путіну треба буде ще вивести з під податкового удару своїх. І так само своїм не дозволяють не повертати валюту, якої дедалі менше, зокрема за рахунок енергоносіїв, надходить до російського бюджету. Словом тут для них дуже складна ситуація, яка ще буде посилена і Очевидно, що зараз, з огляду на перебіг російсько-української війни, їм знову знадобиться гарматне м'ясо. І вони будуть намагатися максимально мобілізувати придатне для цього населення. Відповідно, посилення міграційного відтоку, особливо продуктивного населення, теж для Росії буде досить таки відчутними ударами. Хотілося, щоб цей процес розвивався лавиноподібно, щоб він швидше рухався, але віддаємо належне і резистентності російської економічної і політичної системи, і професіоналізму тих, хто зумів все-таки утримати Росію. Від стрімкого розвалу, на що дуже багато сподівалося і в Європі, частково у Сполучених Штатах, і, звісно, в Україні щодо посилення клерикалізації, тут є певна проблема. По перше, російське православ'я давно вже не є частиною світового православ'я, і відтак вони самі ж російські патріархи кампанія не поминають ні вселенського патріарха, ні Олександрійського патріарха, і так далі, тобто. Вони не зможуть спиратися на цю візантійську традицію православ'я. До речі, орел же звідти з Візантії через Софію Паліолог, дружину Івана Третього, прийшов в герб Російської Федерації. Отже, вони не зможуть спиратися на це. Є ісламський чинник. Тобто ну, не секрет, що демографія в Росії є такою, що мусульман в Росії буде скоро більше значно, ніж православних. Такі регіони, як Тива. Чи Калмики традиційно є будизькими, значною мірою і Бурятія. І тут є питання. Тому монополія Московського патріархату, на, скажімо так. Клерикальне представництво режиму вона буде сильно хитатися ще з огляду на те, що цей авторитет московських священників сильно падає з огляду на їхню побутову поведінку, з огляду на особисту поведінку патріарха Кіріла і, і так далі. Тому з клерикалізацією, клерикалізацією як ресурс режиму я б розглядав з великою обережністю. Що стосується альтернатив, я цілком погоджуюся з оцінками так званих хороших русських, які емігрували за кордон. Можливо, деякі серед них є публіцисти, які справді виважено і цікаво подають ситуацію інформацією в Росії, і можна сприймати спиратися на той фактаж саме на факти. Не на про Путін в холодильнику, та, а саме ці об'єктивні факти, які надають і російські економісти, і фахівці з нафтогазового комплексу. Що стосується публіцистів, тут є такий момент гри, це ми всі добре відчуваємо, бачимо, тому їхні оцінки ми будемо сприймати доволі обережно. Дуже цікаве явище, російський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії і Сибірський батальйон. Знову таки погоджуся з думкою Олега про те, що. Це неможливо було без допомоги України. ну це ж очевидно: зброя, амуніція, навчання і таке інше. Але вони заявляють про політичну суб'єктність. Мало того, що вони нав'язують діалог безпосередньо російським чиновникам, про що згадував пан Валерій. Але вони заявили про намір утворити уряд Російської Федерації. Тут питання: як поставляться до цього певні країни, зокрема, як до цього поставиться і. Уряд офіційна українська влада те, що вони заявляють про політичну суб'єктність і таким чином випереджають у тут європейську частину ну, тих російських опозиціонерів, які опинилися в Європі чи в Сполучених Штатах. Це потужний серйозний крок. Я коли читаю їхні тексти, не можу не бачити, як маю на увазі тексти заяв цієї збройної опозиції Путіну. Не можу не бачити, що вони написані професійно. Вони написані знанням справи з врахуванням психологічних особливостей населення, до якого вони звертаються, тої ситуації, реально, в якому перебуває населення, та і їхні дії, коли от згадувалося знов таки Олегом, що вони попереджали про обстріли, попереджали про необхідність евакуації населення, пропозиція віддати полонених, це просто це, якщо, якщо чесно, це робилося і в Україні в 2014 році. Але цьому не можна, не можна не розуміти, що за цим стоїть професійна політична команда, і вони здатні ці ідеї виконувати. Тому ідеї уряду, як, як на мене, Дуже дуже правильні, тим паче, що Путін якось примудрився розгромити тих, хто був його прибічниками, був прибічниками цієї збройної агресії проти України. Йдеться передусім, звичайно, про гіркіна, але не лише про нього, і про інших сердитих патріотів, які для Путіна стали занадто сердитими. Вони ставили занадто прямі і часто правильні професійно правильні питання. Відтак це перед. Виборами зачистили, і в результаті режиму, як на мене, дедалі менше буде на кого спиратися. Так, я цілком свідомий тієї думки, що абсолютна більшість росіян, за деякими даними до 76 підтримують особисто Путіна. Але якщо вже ставити питання, чи підтримують вони рівень свого життя, який їм забезпечив особисто Путін, чи підтримують вони перспективу померти на Україну російській війні, чи потребу підніматися і їхати в. Еміграцію оце вже зовсім інше питання, тому за правильної роботи з цим простором. З цим людським субстратом, що являє собою населення Російської Федерації, НАТО надаючи увагу, колись це називалося в радянському в Російській імперії, в Радянському Союзі, так звані національні околиці, Російської національної окраїна, хоча вони зовсім татан та зовсім не окраїна, це просто серце Росії, це середнє Поволжя. Тому при за правильної роботи, чого я, на жаль, не споглядаю з боку України, принаймні на професійній професійному рівні я думаю, що тут можливі перспективи, які створять передумови для того, щоб цей режим, який зараз узурпував владу в Росії, починав сипатися зсередини. Знов таки, це потребує професійної роботи, серйозних ресурсів. Але те, що такі можливості є, це як на мене цілком очевидно. Тепер колеги. Як ми вчинимо, ми потрошку добігаємо кінця, ми перебрали час. Давайте, можливо, по короткій репліці чого, що б ви хотіли додати, досказано чи, можливо, по ситуації в Україні, і на цьому будемо завершувати. Пане Валерію, прошу вас. Ну, я швидше хотів би додати історію з міжнародного контексту. Не історію, ну вона ж буквально вчорашня, так. Це те, що буде робити Путін далі, поза межами України, тому що досягнути йому. Успіху в так званій СВО навряд чи вдасться це більш ніж очевидно для підтримки сталості вектору перетворення Росії у саме мілітарну державу. Йому потрібні додаткові дестабілізуючі фактори в світі. Такими на сьогоднішній день може стати Молдова, де будуть відбуватися вибори наприкінці цього року. Там вибори президентські і має бути референдум про євроінтеграційні прагнення цієї країни. Буквально днями там стався інцидент. Вибухнув літак на аеродромі. Там очевидно, що це він був знищений за допомогою БПЛА, і також це можливий наступ на країни Балтії та Польщу, що підтвердила німецька спецслужба. Це дуже тривожні сигнали на сьогоднішній день для всього світу. Європа відповідним чином це оцінює, дещо мобілізується. Не можу сказати, що нічого не робить, але поки що доволі ну, не так спішно, як треба було б. І мені особисто це вказує на те, що Путін не полишатиме, кажу, своїх прагнень створювати додаткові гарячі точки по всьому світу. Це якраз та реалія, з якою сьогодні має працювати весь світ і вибори. На Росії так звані вони просто продовжують цю політику Путіна. Він отримав можливість це робити надалі. Дякую, дякую, пане Валерію. Прошу пане доже. Я також трішки додам, але в інший бік, тому що поділюся тим, що мене непокоїть. На тлі того, що дійсно Росія готує дестабілізацію Молдови, все те, що ми обговорили в Росії, там мобілізація дуже вирогідна після цього, це як один з елементів якраз вже встановлення цього апарату. На тлі цього мене непокоїть ситуація всередині України. З тим, що ми обговорили минулого разу, як напруження, яке зростає всередині політичної системи, і потенційно. Яке може призвести до політичної кризи. Ми бачимо, що парламент наразі в напівзаблокованому стані через відсутність голосів. Можемо побачити, як парламент і уряд між собою також в напружених відносинах, офіс парламент, паралельно симконційний суд. Ми розуміємо, що там недокомплект. Тобто по різних інституціях ми бачимо, що існують проблеми. І наразі ми зупинилися в ситуації за один крок від кризи: кризи немає. Але ми за один крок від неї стоїмо через те, що всі чудово розуміють, що ця криза є загрозливою для всіх суб'єктів. Але альтернативної правил гри не задається вже достатньо довгий час, вже перезріло питання. Президент зустрічався з парламентом. Нічого з того не вийшло на якогось доданої вартості, окрім як просто розмови суючи з усього, по інших напрямках. Але цим станом можуть користуватися як Росія і. Очевидно, видно, наскільки росіяни наростили свої інформаційно психологічні операції. Ціла низка російських, скажімо, консерв почали активізовувати свою медійну діяльність з більшою силою, тому що якщо ми зависаємо в цьому стані, не рухаючись, то ми стаємо вразливими. Ціла низка суб'єктів інших починають цим цим користуватися. Як то, наприклад, в парламенті різні завелися депутати правкові терористи. Якщо раніше в нас правки подавали здебільшого фракції для того, щоб зірвати різні законопроекти, затягнути час. Це була частина або політичної гри, або там відповідальної позиції по зриву тих чи інших голосувань. Особливо це проявлялося в часи Януковича дуже активно і пізніше, в принципі, не раз. То зараз з'явилися окремі депутати, які тепер починають шантажувати тим, що ми навалимо купу правок, якщо ви нас або за кордон не випустите, або якщо ви мої шкурняки не вирішите тощо, тому що розуміють, що критично не вистачає кількості депутатів перш за все у владної політичної сили для того, щоб забезпечити формальну коаліцію, відповідно, щоб не було урядової кризи. Паралельно з цим починають повертатися різні персонажі в інших площинах. Що з забудовами відбувається зараз в Києві по Україні, ми знаємо, що з бізнесами і як зараз по-жорсткому намагаються переділ, особливо земельних питань вирішувати, зараз посівна на носу. Суддівський корпус. Пам'ятаєте такого суддя Богдан Львов, якого паспорт російський знаходили? От тільки спілкувався буквально вчора з людиною про те, що інформація, що повернувся в колари. Ходить по судам і по колегам, щоб вирішувати певні справи. Ну, не знаю, наскільки правда, неправда, але виглядає вкрай загрозливо. І подібні суб'єкти так само будуть прокидатися і ходити. Там просто специфічна ситуація достатньо, тому що в випадку цього пана Львова його та справа ще в суді до сих пір. Але, тим не менш, впливи залишаються. І відповідно є справи, по яких же ж потрібно повпливати. Але питання в тому, що створюється простір. Для того, щоб подібні вовки, Білов, Львови інші персонажі починали активізовуватися, користуючись тим, що зараз каламутна вода. У цю ситуацію на неї потрібно реагувати. І вона криється сугубо в тому, що політична система зависла вперед до кризи. Треба не допустити кризу, але й запропонувати інші правила гри, які би почали б середини системи її виводити з каматоза. Бо інакше цим скористаються різні суб'єкти Аля Росії, Аля внутрішні різні сили, які відчувають цей запах крові в повітрі. Оце це мене реально непокоїть останнім часом. І на тлі цього, ті кризи, які є зовнішніми, вони можуть бути а, тригерами і неспівмірно великими ризиками до того, якими вони є об'єктивно. Тобто вони можуть резонувати з внутрішніми проблемами. Як на мене, те, що в Україні зараз непереступлений цей поріг кризи, пояснюється високою свідомістю українського суспільства, високим рівнем його мобілізованості і відповідальності. І на жаль, рівень відповідальності суспільства не відповідає рівню відповідальності влади. Який є нижчий за суспільний це дуже прикро. Згадувалося те, що парламент не зміг зібратися і навіть не зміг ухвалити в четвер резолюцію про заклик до парламентів світу не визнавати. Виборів диктатора Путіна це формальна резолюція. Це очевидно, що її треба було зробити. Просто в парламенті не було кворуму, тому дуже прикро, що має місце така ситуація, не знаю, чи вирішить її пропозиція про створення уряду народної довіри про створення коаліції з усіх сумлінних депутатів, готових працювати на перемогу і на те, щоб зберегти і розвинути країну, але Поки що ясно, що я категоричний противник виборів під час війни, що парламенту, що президента, що місцевих, тому що ці вибори не будуть релевантними, і рівень легітимності влади, які будуть обрані на виборах в умовах війни, буде нижчим ніж той, що є зараз. Тому, не допускаючи виборів до того, як не закінчилася війна, нам треба пропонувати переформатувати владу з тих можливостей, які на сьогодні є. Нам поставили кілька питань. Відповім лише на одне, тому що вже зовсім бракує часу, чи вже спричинила економічну кризу в Росії. Удари по МПЗ запитує Данило Мірошніков те, що на шляху це очевидно. Те, що бензин в Росії дорожчає і має місце його дефіцит, це очевидно, але це процеси відтерміновані в часі, тобто трохи ще якихось запасів було. А далі ми побачимо це неодмінно і на ході посівної в Росії, а головне на ході бойових дій на цій оптимістичній ноті. Я дуже дякую Валерію Клучку Олегу Саакяну. я навіть собі подякую за ведення цього нашого діалогу. І до наступних зустрічей. На все добре.